Ірина Добровольська мешкає в будинку по вулиці Запорізька, 2А, в який торік, 22 березня, влучила російська ракета. Каже, боїться, що цієї зими вона та її сусіди залишаться без опалення, адже в 9-поверхівці після ворожого обстрілу демонтували труби. У нас повністю демонтовано перший під'їзд і демонтовано підвал першого під'їзду. Всі труби демонтовані. От і зараз у нас в наш під'їзд нема опалення, тому що нема труб. І в під'їзді, ну є, я знаю, як мінімум трьох людей, які лежачі, і за якими просто приходять і їх годують, там перекладають волонтери, і їх нікуди відвести, ну то вони просто можуть замерзнути. Перший під'їзд, який був найбільш пошкоджений, тут розпочали демонтовувати цьогоріч у січні. Ірина каже, тоді мешканцям обіцяли, що будинок відновлять до кінця 25-го року. Однак влітку всі роботи на об'єкті зупинилися. Нам проводила організація, я не знаю назву, сказали, що роботи призупинилися, тому що вони не своєчасно дали якийсь фінансовий звіт. Плюс почалася мобілізація, частину робітників мобілізували. Тоді, як би то мовити, сказали, що їх будуть відсторонювати від будівлі. Сюди приїхав Іван Федоров і Регіна Харченко. Це було 9 липня. Вони сказали, що проведуть тендер, просто призначать нового забудівника, який нам все й доробить. У вересні оголосили нові торги через електронну систему «Прозоро» на капітальний ремонт будинку. Але потім, через відсутність пропозицій, їх скасували, каже начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Олег Галич. Ми ж після цього проводили зараз ринкові консультації, знайомили, ну, ще плюс багато підрядників було задіяно в відбудові по Запоріжжю і по сусіднім областям. Тобто зараз ми вже при проведенні консультацій вже бачили зацікавленість. Думаємо, що декілька компаній приймуть участь в цьому тендері. А коли наступний тендер планується? Ну, він вже оголошений до 30-го надання пропозицій. 31-10 вже аукціон буде, і потім 5 днів на перевірку пропозицій і підписання договорів, тобто десь середина листопада. За словами Олега Галича, нині в будинку відновлюють труби, аби вчасно розпочати опалювальний сезон. Роботи зараз вже розпочались виконуватись і будуть завершені орієнтовно на цьому тижні. Ну, заплановано завершити роботи на цьому тижні. З підключення опалення другого під'їзду. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.